Take-Two звільняє людей, NVIDIA робить стандарт для маленьких ПК, ну і нові характеристики PlayStation 5 Pro. Все це в залізних новинах. Тож почнемо з поганих сигналів. Творці Grand Theft Auto звільняють сотні співробітників та скасовують проекти. Компанія заявила, що вона впорядковує свою організаційну структуру, що призведе до зменшення кількості персоналу та скорочення майбутніх потреб. Take-Two стверджує, що має на меті заощадити компанії понад 165 мільйонів доларів на рік. Очікується, що зусилля щодо скорочення будуть в основному завершені десь до 31 грудня. 5% скорочення робочих сил охоплює приблизно 580 співробітник з 11,5 тисяч. Компанія не уточнює, на які команди це вплине, або які проекти будуть припинені. Але насправді не бійтесь таких заголовків, бо GTA 6 розробляється Rockstar. А Take-Two – це видавник. І скоріш за все звільнятимуться зараз менеджерів, маркетологів і аналітиків, а не розробників. Тому не думаю, що GTA 5 із-за цього постраждає. NVIDIA розробляє стандарт компактних ігрових ПК. WCCF Tech дізнали, що NVIDIA співпрацює з партнерами, серед яких не лише виробники відеокарт, але й корпусів, блоків живлення та інших компонентів. І все це для того, щоб зібрати компоненти, які ідеально підходитимуть для збірок SFF – Small Form Factor. Це важливо, оскільки компактні збірки зазвичай більш обмежені в виборі компонентів. Рекомендації включатимуть створення стандарту для виробників відеокарт та корпусів на основі розмірів, прозорих різних систем, ну і різних зазорів. Тому хто знає, можливо тепер нарешті конектори не будуть горіти, ну і сподіваюся, що можливо тепер вже будуть закривати кришки корпусів без хрусту і без тиску додаткового. Бо інколи в маленьких корпусах таке буває. Або доводиться просто тримати корпус без кришки. Лептрон зловили на продажі на ліцензійного AIDA 64. Відомий ентузіаст Derayer, не впевнений, що я правильно його логін читаю, з'ясував, що компанія Лептрон продає свої апаратні монітори з самостійно згенерованими серійними ключами для програмного забезпечення AIDA 64. Причому, що сам розробник програмного забезпечення підтвердив, що Лептрон купували лише один ключ для версії Extreme, але ніколи не купували бізнес-ліцензію, яка нібито входить до складу багатьох інших продуктів. Компанія Final Wire, власник AIDA, підтвердила, що це незаконно згенеровані ключі. Ще й при оновленні програми забезпечення AIDA повідомляє, що ключі отримані нелегально. Як вони так прошляпали, я не зрозумію. Тим паче, AIDA можна використовувати і безкоштовно. Просто якісь зробити пресети, і їх можна буде спокійно використовувати. Ігри Fallout стали надпопулярними після виходу одноіменного серіалу. Що мені дивно, бо я думав, що люди все одно пам'ятають Fallout 76 і не будуть так сильно вірити в успіх серіалу. Однак за день до прем'єри серіалу в Steam максимальна кількість одночасних гравців Fallout 4 сягла 18 600 користувачів. Та що там у нас навіть дехто купили собі ключики перед виходом чи після виходу серіалу? Десь в цей тиждень. Там ще знижка була. Вже в понеділок 15 квітня в піковий момент гра залучала 83 441 геймера. Про це свідчать дані Steam Charts. Ну а прем'єра самого серіалу відбулася 10 квітня. Я ще не дивився, будь ласка, спойлери не пишіть в коментарях. Але я знаю, що оцінили дуже добре, на IMDb поки що рейтинг 8,7 з 10. Це дуже гарний показник. Може теж, що ли, Fallout 4 пограти? Sony хоче підвищити частоту кадрів в іграх на майбутній PlayStation 5 Pro. Компанія працює над режимом надвисокої продуктивності для старих ігор, щоб вони краще працювали на майбутній консолі. Ну, як майбутній консолі? Про версії консолі. Цей режим має забезпечити роздільну здатність до 4К завдяки PSS. Частоту 60 кадрів в секунду та ефект трасування променів. Ігри, які матимуть таке покращення, отримують етикетку PS5 Pro Enhanced. Але це не обов'язково. Там з цією етикеткою взагалі фіг зрозуміє, що робить. Тому що далеко не всі ігри, які матимуть цю етикетку, будуть підтримуватися в 60 кадрів. Там дуже вона варіативна. І розробники зможуть вибирати, на якій зі своїх іграк наліпити цю наліпку. Да, і насправді, можливо, якісь старі ігри будуть завдяки цим технологіям запускати краще, з більшою роздільною здатністю, навіть без оновлення розробників. Тому це досить така поки що туманна новина. Проте з'явились нові підтверджені специфікації самої консолі, п'ятої прошки.
Закордонні колеги підтверджують попередні специфікації PlayStation 5 Pro, такі як збільшення частоти X86 ядерного Zen 2, використання більш високошвидкісних мікросхем GDDR6 та потужний графічний блок, що поєднує елементи архітектури RDNA 3-4 покоління. Серед нововведень також згадується додатковий обсяг системної пам'яті, доступної іграм. Розробники можуть розраховувати на 13,7 ГБ замість 12,5 ГБ у разі, як було це з PlayStation 5. Також в прошки передбачено окремий блок для прискорення операції машинного навчання із заявленою продуктивністю 300 TOPS у 8-бітових обчисленнях. Він знадобиться для фірмової технології масштабування Sony PSSR, яка розшифровується як PlayStation Spectral Super Resolution. Особисто мені більш цікаво, як сама консолька буде виглядати, ніж те, наскільки всередині вона зміниться. Бо сильно начинка зазвичай змінюється вже в переході на інше покоління, а не в Pro-версії. Також нещодавно ми побачили першу материнську плату на LGA 1851 або 1851. Материнська плата iBase Mi-E1002 базується на новій платформі Meteor Lake PS, яку Intel офіційно представило 9 квітня. Як наслідок, плати можна запропонувати трохи менше, ніж класичні десктопні компонування, особливо з погляду кількості ліній PCI. Але ця материнська плата була для гібридних ноутбуків і настільних комп'ютерів, і це нормально для N-Banded платформ. Очікується, що перші настільні рішення в новому сокеті будуть представлені в другій половині року. Скоріше за все на Computex 2024, що повинно відбутись десь на початку червня, здається. Нова гра від української студії Project Hover. Аутсорна студія Ulysses Graphics, яка працювала над такими франшизами як Call of Duty, Monster Hunter, Hitman, навіть Farm Simulator, божественна гра. Ну і не тільки. Вони вирішили запустити власний ігровий проект Project Hover. Зараз вони якраз наймають різних розробників і людей собі в команду. Згідно з допису Project Hover, це ретро-футуристичні перегони на авто. По концептам нагадує якийсь нуар майбутнього. Непогано. Однак зараз компанія доробляє вже трейлер і навіть геймплей гри, тобто вони вже будуть готові скоро показати, я так розумію, демку. І це вже буде цікавенько. Сподіваюся, що ця гра вийде на всіх платформах і на айфонах, бо тоді українська компанія зможе охопити більше різних користувачів і заробити більше грошей. Однак також нещодавно відбувся офіційний анонс Kingdom Come Deliverance 2. Розробники обіцяють геймерам вдвічі більше ігрового світу, ніж в оригінальній грі. Нові види зброї, покращену систему прокачування персонажу, новий сюжет, але ви будете все так же грати в богемії 15-го століття і будете битись на мечах. За того ж Генрі будете грати. Коротше, продовження історії. Правда, чесно, я не знаю нікого, хто пройшов першу частину повністю до кінця. Багато знаю, хто грав, кому дуже подобалось, але вона була щось така хардовенька трошечки, тому далеко не всі її змогли пройти. Ви пройшли, ти пройшов, бо я ні. Вона в мене є. Навіть, здається, на двох різних платформах, але я ще не грав. Може пограти теж. На цьому все. Це були залізні новини. Бережіть себе.